земля. Ми бачимо її під ногами та чуємо про неї з новин. Чорноземи дали рекордний врожай. Рейдери захопили поля. МВФ вимагає відкрити ринок землі. Народний депутат їв землю і кричав, що це національне багатство. Щодо багатства він правий. Третина нашого експорту – олія, кукурудза, пшениця, м'ясо, цукор. А кожен п'ятий українець, який має роботу, працює в сільському господарстві. Яка ти розкішна земля! Весело засівать тебе хлібом, прикрашать зелом, заквічать квітами. Весело оброблять тебе. Тільки тим недобре, що не горнешся до бідного. Для багатого пишаєшся красою, багатого годуєш, зодягаєш, а бідного приймаєш лише в яму. Для нас це абракадабра з хрестоматії. А це реальні почуття, які пересічний українець відчував до землі 100 років тому. І 200 років тому. І 400 років тому. Сьогодні дві третини українців живуть у містах. Плоди землі бачать у гіпермаркетах, а тварин – у зоопарках. Містянин мріє про 33 квадратних метри десь на 12-му поверсі. Нині більшість живе на зарплату. Навіть мешканець села тепер має не тільки врожай, а й роботу або пенсію. І турбує нас, щоб зарплата зростала, ціни стояли на місці, а гривня не обвалилась. У 1900-му наші предки говорили не про зарплату, не про курс чи тарифи. 84% населення були селянами. Вони не мали регулярної зарплати, якщо навіть доживали до старості, то не отримували пенсію, а газ і електрику не споживали. Натомість вони мали землю та двічі на рік засівали її. 15% відкладали на новий засів, а з'їдали половину. При цьому раціон був скромним, а голод регулярним. Пів врожаю тоді і пів врожаю зараз – дві великі різниці. У 1900-му з одного гектару збирали півтони пшениці, а сьогодні це вже 5 тонн. Селянин не мав хімічних добрив, пестицидів і тракторів. Отже, у селян лишалась третина врожаю, яку вони продавали. Але треба було піти і сплатити податки. У Російській імперії селяни платили 14%, тоді як поміщики – лише 7%. Сучасна Україна в цьому слідує старій добрій традиції. Для бідних відсоток податків вищий, ніж для багатих. Далі селяни йшли повертати кредити за своїх дідів і бабусь. Далі заносили гроші священнику за хрестини, вінчання, відспівування. Якщо після всіх цих витрат лишались якісь гроші, можна було дійти до ярмарку або завернути в шинок. Якщо не лишались, знову брали кредити або їхали на заробітки. Це була епоха до зарплат і пенсій, до електрики і тракторів. Площа землі визначала обсяг врожаю, а обсяг врожаю визначав кількість спожитих калорій і зароблених рублів. Не дивно, що в полі і в церкві, на весіллях і на похоронах селяни обговорювали тільки одне – де взяти більше землі. У 1900-му їм належало 2/3 орних земель. Наче багато, але і самих селян – 18,5 мільйонів. У середньому селянська родина мала від 4 до 10 гектарів. Невеликий прибуток приносили господарства площею понад 11 гектарів. Людині 21 століття здається, що це цілий маєток, а насправді це аналог сучасної мінімалки. Селянину врожаю вистачало рівно на те, щоб не померти з голоду, заплатити податки-відсотки та купити якісь дрібниці на ярмарку. А поруч з селянами жили 200 тисяч спадкових дворян. Одна поміщицька родина володіла площею від 200 до 1500 гектарів. І поміщику кожен гектар приносив більший врожай, ніж селянину. Адже у нього були краще насіння, машини і добрива. У поміщика залишались сотні тонн пшениці на продаж. За виручку він міг придбати ще землі і нові кращі сорти зерна. Можна було купити акції заводу, побудувати школу, заснувати газету, або спустити на бали, красун, лакеїв, програти в карти, купити модну колекцію, відправити дітей до Парижа. Селяни вбачали в цьому вселенську несправедливість. Вони були переконані – вся земля має належати тим, хто працює на ній власноруч. А поміщики свою землю обробляли силами селян, платили за це копійки і заробляли великі статки. З точки зору селян це було ошуканство. Поміщики розуміли це як природний стан речей – вселенську карму. Шляхетні люди мають більше власності, щоб робити найважливіші для суспільства речі. Керувати державою, розвивати економіку, створювати культуру. А прості люди цього робити не здатні, тому їм багато і не треба. Але чому саме ці люди – шляхетні пани і панянки, а ці – прості мужики і баби? Чому в одних право власності на 1000 гектарів, а у інших – лише на 10? Тому що їхні батьки були такими. І батьки їхніх батьків.
і ми відмотуємо час на 900 років назад.